Дорога церква, брати і сестри, по милості Господній, ми сьогодні знову в Домі Божому, щоб мати служіння перед нашим Господом Ісусом Христом. Милосердя Господнє обновилось до кожного із нас, і ми в доброму благополуччі, маючи мир і спокій, сьогодні бажаємо прославити нашого Господа. Слово Боже каже, що, Господи, Ти даруєш нам мир, і діла наші устрояєш нам. Сьогодні серед нас є брат, який приїхав з України, і ми з братями там братські трошки познайомилися з його служінням, яке він несе капеланське, там серед військових. Брати і сестри, це страх, це горе, це біда. Дорогі мої, як ми повинні дякувати нашого Господа? Він один достоїн слави. По милості ми його живемо, по милості ми його, написано, не іщезли, і милосердя обновилося до нас сьогодні в цей ранок. Брати і сестри, давайте з глибини серця і душі прославимо нашого Господа. Він один достойний слави. Хваліте Господа, славте Його ім'я. Каже Давид, а я завдяки милості Твоїй війду в дом Твій і поклонюся святому імені Твому. Сьогодні, брати і сестри, давайте поклонимося в дусі та правді, бо таких поклонників Господь вибрав, які є на цьому місці. Тобто ми Його діти, спасенні омити кров'ю Сина Божого Ісуса Христа. І це привілей, і це щастя, і це блаженство. Встанемо і попросимо благословіння. Господи Боже наш, славим Тебе і величаєм, благословляєм і прославляєм. Один Ти достойний слави, Боже, слава Тобі, хвала Тобі, честь і поклоніння за цей час, за цей день, за Твої милості, Господи, яких ми часто так недостойні. Господи Боже, але Ти добрий Господь і навіки Твоє милосердя. Слава Тобі! Хвала Тобі, наш Спасителю, ми дякуємо Тебе, ми благословляємо і прославляємо Тебе. Ти, що восідаєш над кругом землі, Ти пильнуєш, Господь, людей земної планети, написано, що вникаєш в їхні всі діла. Боже, сьогодні дарований Тобою цей час благословений, по милості Твоїй зібрав нас на це місце, щоб мати це служіння перед Твоїм святим лицем. Благословенний наш Господь, і благословенне Твоє ім'я, хай буде і прославлене в Твому народі, в церкві Твоїй, яку Ти збудував, Господі, сказав, що ворота пекельні не здоліють її. Господи, я знаю, що чи в труднощах, чи в переживаннях Твоє слово, воно завжди вірне, Господь, чи в добробуті. Ти сказав, я з вами по всі дні і до закінчення світу. І навіть тих переживаннях, які переживає сьогодні наш народ, я знаю, що Ти пильнуєш, Господь, і не залишиш. І тому ми надіємось на Тебе, бо Ти є надією нашого життя. Ти дарував для нас цей благословенний час, і ми маємо це по милості Твоєї служіння. І наша молитва, подяки Тобі за те, що Ти благоволив нас зібрати на це служіння, що милосердя Твоє обновилось до кожного із нас. І ми бажаємо прославити Тебе і подякувати Тебе, нашого Господа, і попросити Твого благословення і присутності Твоєї на це служіння. Благослови це служіння і всіх, хто є на цьому місці. Благослови кожне серце, Господь, яке прийшло з бажанням, я так розумію, в серці, щоб покласти на цей жертвенник свої слова молитви, чи то слово, Господі, чи то пісню, чи то вірш. Благослови кожного, хто прийшов з бажанням в серці прославити Тебе і прославився в цьому служінні. А вся слава нехай буде Тобі, наш вічний Бог, по віки. Амінь.
Слава нашому Господу! Бог дав нам добрий час, мирний час, благословенний час у цьому неспокійному світі. І не всюди християни мають таку можливість, як ми сьогодні, так спокійно, мирно збиратися для того, щоб поклонятися Господу. І вже за це, якщо не більше, навіть за це ми можемо бути вдячними нашому Господу, дякувати Йому. Я дякую Господу ці можливості, що можу поділитися з вами деякими думками із Божого Слова. І я думаю, не тільки я, а також інші брати-проповідники, ми молимося, ми просимо Господи, дай нам Слово, яке потрібно для Твого народу, яке для нас особисто потрібно, Слово, яке послужило благословінням, Слово, яке послужило відповіддю на насущну потребу, Слово, яке послужило утіхою, можливо, навіть яке б стало докором, обліченням, але яке б воно було від Тебе, Господь, щоб воно принесло славу для Твого святого імені. Ми, проповідники, потребуємо вашої підтримки, вашої молитовної підтримки, щоб Господь використовував нас. А ми молимося також, щоб Господь використовував, щоб Господь відкривав серця наших слухачів, щоб слово, яке на нашому серці, воно впало в наші серця, а також, щоб воно запам'яталося. Тому що нерідко буває, пройде день-два, і ми так розмовляємо один із одним, хто проповідував, ну ще можемо запам'ятати, але вже хто, а вже що проповідувалося, яке слово проповідувалося, що саме за служіння, ціле служіння нам важко пригадати, що говорилося. І тому ми повинні з свого боку уважно слухати, що говорить до нас Господь. Сьогодні я бажаю поділитися такою темою, яку я підготовив десь 20 років тому назад. Я багато років її не говорив, але я знайшов от цей конспект проповіді. Я підготовив її ще минулого разу, коли я був в Америці, десь 95-го року, 20 років тому назад. І воно лягло мені на серце вчора. Я так продивлявся ці мої конспекти проповіді, і чомусь воно лягло мені на серце, і тому поділюся якраз цими думками. Тема моєї проповіді – це тягарі в житті людини. Тягарі, які бувають у житті людини. Кожна людина несе певний тягар у житті. І апостол Павло в посланні до Галатів у шостому розділі, п'ятим віршем, каже, бо кожне нестиме свій власний тягар. Неможливо пронести життя, неможливо пройти життя на землі, щоб не нести якийсь тягар. І інколи ми не здогадуємося, який тягар несе та чи інша людина. Часами ви не можете не знати, який тягар є в моєму житті. Часами я спілкуюся з деякими з вас, я дивлюся, ви вроді би щасливі, веселе лице, але ми не здогадуємося, який тягар той чи інший може нести у житті. Але реальне життя таке. Всі ми несемо певний чи інший тягар. Часами нам кажеться, що мій тягар є самоважкий тягар. Часами нам кажеться, ніхто в житті не проходив через те, що я проходжу. І такий великий або важкий тягар не ніс. Що це таке тягар? Тягар – це є певний груз. Це є страждання, це є трудність, це є відповідальність. Це все те, що ускладнює наше життя. В нашій проповіді ми розглянемо 4 роди тягарів, які трапляються у житті людини. Один із цих 4 тягарів, він є поганий тягар, про який Боже Слово нам каже, що ми повинні скинути його.
три інші тягарі, які зустрічаються в житті людини, це те, що ми повинні терпеливо нести. І якщо при певних обставинах людина починає роптати, ремствувати, бути невдоволена, чому ті тягарі в її житті, вона не може називати себе достойним християнином. І про це коротенько ми поговоримо. Перший тягар – це тягар, про який Боже Слово каже, ми маємо скинути з себе. Це є тягар гріха. Псалом 37 і 5 вірш ми читаємо. Бо провини мої переросли мою голову. Як великий тягар, вони тяжчі над сили мої. Природа гріха – це мучити людину. Коли диявол через думки навіює гріх, він показує його у світлому вигляді. Він показує його, як колись Єві показував він цей плід. Він був приємний для погляду, він був приємний на смак, давав знання. Погляд гріха перед тим, як людина вкусить його, він завжди приємний. І це причина, одна з причин, чому люди грішать. Якби природа гріха на свій вигляд, перед тим, як людина скуштує його, була показана його подлинна, то люди б не грішили. Але гріх по своїй природі обманчивий. Він виглядає красивий, він виглядає приємний, він виглядає, що він дає задоволення. Але сущність, природа гріха – це мучити людину. І коли людина зрішить тим чи іншим гріхом, людина страждає, людина мучається. Навіть невіруючі люди, вони страдають від гріха. А тим більше людина, яка народжена від Духа Святого, яка скуштувала Божу благодать, вона дуже мучається, коли вона скуштує гріх. І Давид у своєму псалмі каже, це великий тягар, він тяжчий над мою силу. Сильна сторона християнина є в тому, що християни вміють звільнятися від гріха. Природа гріха є, її опасність заключається в тому, що якщо людина не звільняється від неї своєчасно, серце людини ожесточується. Ось чому так важливо, коли людина зрішить зразу каятися, не тягнути час, тому що час робить проти людини. Ось чому так цінно, коли брати роблять заклик, вийдіть наперед для покаяння. Або там, де ви є на місці, каємося, брати, каємося, сестри. Якщо Дух Божий говорить до нашого серця, не відтягаймо час, тому що природа гріха ожорсточуватися. Серце з часом ожорсточується і не має бажання каятися. І для нас прикладом є псалмоспівець Давид, який у 50-му псалмі показує нам, як потрібно каятися. Читаємо з 3-го вірша. «Помилуй мене, Боже, 50-й псалом, з великої милості Твоєї, з великого милосердя свого, зглянь, злядь беззаконня мої, омий мене зовсім з мого беззаконня, очисти мене від мого гріха, бо свої беззаконня я знаю, і гріх мій постійно переді мною». Я думаю собі, який приклад для нас Давид зрішив. Хоча не зразу каявся, потрібний був час, щоб обличив його пророк Нафан. Але ще серце не було настільки затверділо, щоб не вміти каятися. У 12-му розділі післання апостола Павла до євреїв першим віршем ми читаємо. Тож і ми, мавши навколо себе велику хмару свідків, скиньмо всякий тягар та гріх, що обплутує нас. Брати мої сестри, це Боже Слово для мене сьогодні. Це Боже Слово для кожного, хто є присутній на цьому місці. Скиньмо з себе всякий тягар та гріх, що обплутує нас. Як ми можемо скинути тягар? Як ми можемо скинути гріх? Господь заплатив велику ціну, була пролита Його свята кров,
І написано, Боже Слово нам говорить, що якщо ми ісповідуємо гріхи наші, то Он, будучи верен і праведен, простить нам гріхи наші і очистить нас від всякої неправди. Не чекай, що прийде час, коли будуть закликувати до покаяння, якщо Божий Дух нагадує тобі тепер у цій проповіді, що у тебе є гріх, з яким потрібно навести порядок у цій молитві, яка буде через декілька хвилин. Скажи цей гріх перед Господом і сповідуйся перед Господом і скажи, Господь, я не хочу більше грішити цим гріхом, дай мені сили перемогти його, але очисти моє серце від усякого гріха. Другий тягар, який є в нашому житті, це тягар Христа. Третій тягар, який є в нашому житті, це особистий тягар. І четвертий тягар – це тягарі інших. Тягар Христа. Що це таке? Ми читаємо у Матвія у 11 розділі, 28 по 30 вірші такі слова. «Прийдіть до мене, усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Візьміть на себе ярмо моє, навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий. І знайдете спокій душам вашим, бо ярмо моє любе і тягар мій легкий». Як я спочатку казав, 4 тягарі, один з них поганий тягар, який ми повинні скинути з себе, але 3 тягарі – то тягарі, які ми повинні нести у нашому житті. І саме другим тягарем є тягар Ісуса Христа. І у 30-му вірші ми читали, і тягар мій є легкий. Що таке є тягар Христа? Я вірю, тягар Христа – це наше свідоме рішення жити по вченню Христа. Тягар Христа – це бажання наше і рішення нашої волі жити по науці Христа, виконувати заповіді нашого Господа. Христос сказав, що не всякий говорящий мені «Господі, Господі» вийде в царство Отця Небесного, але виконуючий волю Отця мого Небесного. І я так думав собі, який би приклад із Божого Слова привести тягар Христа. І мені прийшло місце писання Матвія, 5 розділ, 44 вірш. І ми читаємо. «А я кажу вам, любіть ворогів своїх, благословляйте тих, хто вас проклинає, творіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, хто вас переслідує». Іншими словами, наше відношення до тих, які причиняють нам біль. Наше відношення до тих, які причиняють нам біль, дав відповідь Христос у Матвія у 5 розділі 44 віршем. Людська, душевна, плотська природа людини. Тому, хто обіжає його, обіжати взаємно. Того, хто проклинає, проклинати взаємно. Того, хто злословить, злословити взаємно. Але Господь говорив, як повинна поводитися людина, яка взяла на себе тягар Ісуса Христа. Він і не важкий тягар, говорив сам Христос. Чому він не важкий? Тому що Дух Святий допомагає нам нести тягар Христа. Ми часами чуємо людей, які не знають Христа. Вони кажуть, неможливо жити по вченню Христа. Неможливо жити так, як говорив Христос. І то є правда. Своєю силою ми не можемо виконати, тому що закон Христів, він, наша природа, вона противиться за, гріховна природа противиться закону Христа. Але дякую Господу, що Господь дав нам Святого Духа. І завдяки Духу Святому ми можемо жити у житті переможним життям. Завдяки силі Духа Святого ми можемо любити наших ворогів. Ми можемо благословляти тих, які нас проклинають. Завдяки силі Духа Святого ми можемо благотворити тих, які не благотворять нам. І тому, брати мої сестри, Господь Ісус кладе на нас тягар свій. Але Христос сказав у Матвія, якраз у 5 розділі, 11 розділі, 30 віршем, а тягар мій є легкий. Слава нашому
Господу. Третій тягар, який трапляється нам у житті, він є в нашому житті, це особистий тягар. Ми читаємо Матвія, 10 розділ, 38 вірш, такі слова. А хто не візьме свого хреста і не піде за мною слідом, той мене недостойний. Російський переклад нам каже, хто не візьме свого хреста і йде за мною, недостоїн мене. Я колись думав над цим місцем писання. Як це зрозуміти? По-перше, мова не йде про хрест Христа. Мова йде про свій хрест. І Христос поставив таку жорстку умову. Якщо людина хоче йти за мною, але не бере свого хреста, вона недостойна Христа. Як зрозуміти? Людина має добре бажання, хоче взяти на себе хрест Христа, але свій особистий хрест не хоче нести. Христос поставив жорстку умову. Цей чоловік недостойний мене. І я так розсуждав над цим місцем писання. Що це таке? Особистий або свій тягар. В моєму розумінню, це є доля людини. Це обставини, які трапляються на життєвому шляху, які не підконтрольні нам. Це доля людини, судьба, як кажуть, моя судьба. Це обставини, які трапляються у нашому житті, але вони не підконтрольні нам. І я так думав у Божому Слові декілька прикладів. Три приклади із Божого Слова. Перше з них – життя Іова. Звідки Іов знав, що на небі була розмова Господа із ворогом душ людських, із сатаною? І Господь, Бог хотів показати сатані і всім, що людина може служити Богу без вигоди. У сатани склалася була думка, що людина служить Богу, але вона вигоду має. Часами люди думають, християни служать Богу, бо мають від того вигоду. Да, ми маємо благословіння, але не за то ми служимо Богу. У першу чергу ми служимо Господу, тому що ми любимо нашого Господа Ісуса Христа. Слава нашому Господу! І Іов проходив через випробування. Для нього це була його доля. Для нього це була доля. Він не знав, що творилося в небесній сфері. Але ця доля принесла йому втрату дітей. Ця доля принесла йому втрату майна. Ця доля принесла йому втрату друзів. Ця доля принесла йому масу оскорблень з боку близьких йому людей. Брати, мої сестри, якби Господь відкрив нам духовний світ, і ми знали, що твориться в небесному світі, то нашу долю, випробовування, через які часами ти чи я прохожу, набагато легше б зносити. Але Бог нам не відкриває, можливо, у вічності Бог нам відкриє, яка у духовній сфері точилася дискусія або питання відносно тебе, щоб допустити певні випробування, певну долю у твоє життя. Другий приклад долі людини – це Лія, дружина Якова. Її доля – вона вийшла замуж. Її замужество було далеко не романтичним. І ви знаєте, коли народився перший син, її первенець Рувім, то вона сказала такі слова: «Господь презрел на бедствіє моє». Вона була нещасна. А перед тим у вірші Биття 29 розділ, 31-32 вірш, там говориться про то: «Господь узрел, що Лія була нелюбима». Коли ми говоримо про долю нашу, або коли ми говоримо про хрест свій, то ми говорили, що це обставини, які не підконтрольні нам. Обставини, які трапляються в нашому житті, але не підконтрольні нам. Лія не контролювала ситуацію. Чи питали її, щоб вийти за Якова замуж, чи ні? Вона стала дружиною Якова, але вона, написано, була нелюбима. І вона дуже мучилася. І ви знаєте, утішенням для нас, не тільки для Лії, але і для кожної віруючої людини є слова, які написані: «Господь узрел, що Лія була нелюбима». Брати, мої сестри, коли ми проходимо через певну долю, через певні трудності, через певне іспитання, ситуація не підконтрольна нам, пам'ятаймо, ці слова торкалися не тільки Лії,
Ці слова торкаються тебе і мене. Господь узрел, Бог бачить твою ситуацію. І це є утіха для нас. Бог знає ситуацію, через яку людина проходить. Це великим утішенням для нас у нашій проблемі, у нашій випробуванні, у нашій долі, у нашому хресті. Ми у нашому тягарі, ми не є самотні. Господь бачив Лію, Господь бачить тебе і мене. І вона каже: Господь призрел на бедствие моє. Можливо, ми розглядаємо своє випробування, свій особистий тягар, як бедствие. Дух Божий знає, що це є, і ти знаєш, що це є. Але так важливо довіритися Господу. Третій приклад долі людини – це Єлизавета, дружина Захарії, яка пізніше стала мамою Івана Хрестителя. І в Луки, у першому розділі, 25-м віршем, вона сказала таку слова, коли «Зглянувся він, щоб зняти наругу мою між людьми». Вона не могла завагітніти. Вона не мала дітей. Проходили роки, а між людьми ходили сплетні. Тому що вона каже, щоб зняти наругу мою між людьми. Люди поносили її. Люди говорили: дивися, жінка священника. Дивися, священника, дітей не мають. Видимо, вони під прокляттям. Люди так розуміли. Якщо немає дітей у сім'ї, у Старому Завіті, на основанні Второзаконня 28 розділа, де йде благословіння, прокляття, вони рахували: сім'я під прокляттям. Тайний гріх. Ходили слухи, ходили сплетні. Вона була під поношенням, а вона була невинна. Бог заключив чрево її. Брати, мої сестри, в житті, часами мені, часами тобі, третьому, четвертому, приходиться проходити через певне випробування. На тебе вийшов якийсь ярлик. Тобі хочуть пришити якусь справу. Тебе хочуть зачернити. Ім'я твоє без причини, безпідставно, як це було в житті Єлизавети. Вона була невиновна. Як поводитися в цій ситуації? Сприймай це як особистий тягар, про який казав Христос. Хто хоче йти за мною, але не несе свого хреста, він не може бути моїм учнем. Якщо ти і я терпимо лишіння несправедливо, страждаємо, несемо крест, і це ситуація за межами нашого контролю, ми нічого не можемо зробити. Як поводитися? Певні люди починають роптати, а це значить, людина не хоче нести. Брати, мої сестри, але пам'ятаємо ситуацію з Лією. Прекрасні слова. Господь узрел, що Лія була нелюбима. Бог бачить твою ситуацію. Коли проти тебе пускають худу мольву, коли тобі хочуть причинити скорб, коли тобі причиняють боль, коли тебе унижають, ти страдаєш. Пам'ятає всевидяче око, яке контролює ситуацію. Довіряйся Господу. Бог контролює ситуацію. Якби ми не мали цього утішення, цієї обітниці з Божого Слова, нам би було набагато важче. Але то, що Бог контролює ситуацію, це дає нам сили, це дає мужності переносити випробування, нести свій тягар гідно, як казав Христос. Хто не несе свого креста і хоче йти за мною, недостойний мене. І четвертий тягар, і ми будемо молитися, це тягарі інших. Галатам 6 розділ, 2 вірш, ми читаємо: «Носіть тягарі один одного, і так виконаєте закона Христова». Ми розглянули до цього часу три тягарі. Перший – це поганий тягар, тягар гріха, який ми повинні скинути. Другий тягар – це тягар Христа, наука Христа. Третій тягар – це особистий тягар, доля людини. І четвертий тягар – це тягарі інших. Що це таке? Моєму розумінню – це вміння християн з різними характерами, з різними поглядами на життя, різним розумінням певних духовних істин. Християн різного духовного рівня жити у гармонії і злагоді. Людей, які люблять тільки тих, які вони, як вони, Христос прирівняв до язичників, до фарисеїв. Каже: що, якщо ви любите люблящих вас? Брати, мої сестри, тут наше випробування, тут показник нашої духовності. Чи ти любиш християнина, який не розділяє погляд із тобою по якомусь питанню? Чи ти маєш дружнє відношення і християнське відношення до людини, який інше питання по-другому розуміє, виховався в другій атмосфері, виховався в другій церкві? Яке відношення у тебе до нього? Чи ти сприймаєш його як брата? Чи ти готовий відноситися до нього як до дитини Божої, як до іскупленого церкви Христа? Чи ти создаєш дистанцію? Чи ти
відчужуєшся від тої людини, от тут подлинний показник духовності людини. Церква та сім'я – це місце, де Бог вчить нас нести тягарі один одного. Саме церква та сім'я – в сім'ї ми вступаємо в сімейне життя. Ми в різній атмосфері і з нашими дружинами, з нашими чоловіками воспиталися. І от ми входимо в сімейне життя, різний характер, різні погляди на життя. І ось тут приходиться часами нести тягар один одного. Але є велика риса, яка допомагає нам легко нести тягар один одного – це любов. Любов покриває множество гріхів. Брати мої сестри, ця сама любов, вона цінна у церкві. Коли християни з різних міст, особливо в реаліях еміграції, зібралися, ми, люди, які виховувалися в різній культурі, можна сказати, в різних церквах, в різними поняттями, як ми можемо жити у любові, у гармонії, у злагоді, у мирі. Ось випробування нашої подлинної духовності. Хай благословить нас Господь, дорогі брати і сестри, хай Господь поможе нам скинути цей поганий тягар, який називається тягар гріха, а нести гідно тягар нашого Господа Ісуса Христа, нести гідно свій особистий тягар і тягарі один одних. Хай благословить нас Господь, йому слава, амінь. Алілуя, благословенний наш Господь, ми дякуємо Тобі за цей прекрасний час, який Ти дав для нас, для народу свого, Господь, для дітей своїх, коли ми зібралися разом для того, Господи, щоб бути в присутності Твоїй. Ми дякуємо Тобі за Твою безмірну благодать, яку Ти проявив до нас в Ісусі Христі, який прийшов на цей світ, який народився, воплотився, Господь. І ми святкували в ці дні цю велику подію, Господь, коли Ти, Божий Син, зійшов на цю землю, щоб виконати місію, залишити свою науку. Цей тягар, який не є важкий, Господь, але приносить благословіння у наше життя. Слава Тобі, Господь, що Ти зняв із нас цей поганий тягар, тягар гріха. Ти пролив свою святу кров, щоб усякий, хто і сповідується перед Тобою, отримав прощення гріхів і мав вічне життя. Слава Тобі, Господь, слава Тобі за всі благословіння, які ми маємо в Тобі. Господи, слава Тобі за благословіння, які ми маємо в Слові Твоєму. Поможи нам, Господи, безроботно нести свій особистий тягар. Поможи нам, Господь, носити тягарі один одного, Господь. Поможи нам через це виконати Твій Христів закон.
Господи, нехай святиться ім'я Твоє, нехай буде благословенно ім'я Твоє. Якщо в цьому, Господь, ми ще не созріли достатньо, то прости нас, Господь, і допоможи нам зростати, зростати в благодаті Твоїй, зростати в образ Твій, Господь, у характер Твій. Поможи нам, Господь, приносити плід для царства Твого святого, жити, Господи, у злагоді і мирі, приносити плід для царства Твого святого. Нехай святиться Твоє благословенне ім'я, тому що Ти достойний слави. Ми просимо Тебе і надалі благослови це служіння. Благослови братів, які будуть служити Словом Твоїм, Господь. Хай воно буде відповіддю для нас, Господь, благословінням і тим, що буде помагати нам духовно зростати, Господь. Спів, все інше благослови на цьому служінні. Ми молимо Тебе, тих, які є хворі, Господь, які не є серед нас сьогодні, можливо, дома вони, можливо, дивляться, Господь, по інтернету, Господь, наше богослужіння, благослови їх там, Господь. Хай милосердя Твоє, благодать Твоя буде з ними, укріпи їх і зціли їх, Господь. Являй свою милость, благодать свою, Господь. Нехай усьому святиться ім'я Твоє, нехай буде прославлено, нехай буде піднесено, нехай буде превознесено ім'я нашого царя царів, нашого Господа, нашого утішителя, нашого чудного советника, царя царів. Господи, прийми від нас хвалу і поклін, тому що Ти достойний цього повіки. Амінь.
Ваня Близнюк хоче заспівати псалом «Ета ноч тихая була». Виходьте, будь ласка, оперативно, хай Бог благословить. Слава Богу, брати і сестри. Одного разу, коли Ісус Христос був у Гефсиманському саді, Він сказав такі слова: «Отче, не моя воля нехай буде, а Твоя воля». І ми бажаємо співати пісню іменно на цю тему, де Син Божий був у Гефсиманському саді, і Він дозволив, щоб воля Божа совершилася в Його житті, а не Його бажання, яке Він хотів би. Молил небесного Отца,
минує чаша сія меня, но так будет воля не моя, а да будет воля лишь твоя. Слава Богу нашому, дорогі брати і сестри, Церква Божа, хай ім'я Господнє в цьому служінні буде возвеличене і прославлене в наших устах, нашими серцями, щоб ми визнали нашого Господа великим і вічним, святим і чудним, який спас нас, який прийшов, післав свого Сина на землю для того, щоб дарувати нам, всім нам, простим людям, спасіння, і щоб ми мали цю добру нагоду мати вічність з нашим Господом Ісусом Христом в небесах, по віки віків. Браті і сестри, з бігом часу, і так сталися обставини, що я своєю різдвяною проповіддю залишився після всіх свят прошедших. Але, браті і сестри, Слово Боже є живе і діюче, і гостріше за всякого меча, бою до острого. Воно проникає до розділення душі і духа, составів і мозгов, і судить помирення, намірення сердечне. І тому деякі слова ми прочитаємо ще за ті події, які відбувалися на Вифлеємських полях, і ми відзначали це у пройшлі декілька тижнів. Було дуже багато сказано нам про це, і давайте ще сьогодні почуємо деякі думки. Тема моєї проповіді буде складена із трьох частин. Перший пункт – він буде великий. Другий пункт – це станеться для всіх людей. І третій пункт – хто хоче слідувати за Христом, він буде мати переслідування. Євангелія від святого Луки, перший розділ і 30-й текст. Я скорочую, мене тут більше відмічено, але я скорочую, тому що у нас є гості. Так само і я запізнився своєю проповіддю, бо були гості, я вимушений був дати для них місце. І сьогодні ми маємо теж гостей, і я хочу, щоб більша частина для нас брат-гость розказав, тому що дуже цікаво, ми слухали його там у братській кімнаті, дуже цікаво послухати його. Євангеліє від Луки, перший розділ, 30-й текст. А ангел промовив до неї: «Не бійся, Маріє, бо в Бога благодать ти знайшла, і ось ти в утробі зачнеш, і сина породиш, і даси йому імення Ісус. Він буде великий і сином Всевишнього званий, і Господь Бог дасть йому престола його батька Давида, і повік царюватиме він у домі Якова, і царювання його не буде кінця». Браття і сестри, він буде великий і сином Всевишнього званий. Цю вістку сказав сам ангел для Марії, що ця дитина, яка народиться від неї, вона буде великою звана і буде сином Всевишнього. Я нагадаю один приклад, який я приводив, коли ми були старшим хором, їздили у церкву Вифіль, то хористи, які вже чули цей приклад, я буду повторювати, вибачте мене, тут небагато із всієї громади, які чули про цей приклад. Один батько, який був пастором, і який є пастором в Америці, мав свого синочка, якому ще не було 3 роки. Зовсім маленький хлопчик. Але він був дуже розвинутий і задавав іноді такі питання, що було трудно відповісти. І він одного разу, коли батько з ним розмовляв, він задав для батька питання: «А чому ми не можемо бачити Бога?» Батько подумав і відповів: «Бог є дух, і ми не можемо бачити нього».
Він є великий, і ми не можемо бачити його. І знавши наперед, що ця дитина засипле його запитаннями, якщо він вчасно не дасть вичерпну відповідь для цієї дитини, він, не дожидаючи того, що ця дитина знову буде задавати для нього питання, говорить: «А як ти думаєш?» Коли він відповів, що Бог є дух, і це все розказав для свого синочка, і говорить: «А ти як думаєш?» Цей хлопчик подумав і сказав: «Якби ми могли бачити Бога, то для нього потрібно було стати дуже малесеньким, щоб ми його могли побачити». Браття і сестри, ця дитина сказала істинну правду. Ця дитина сказала: для того, щоб Бог явився для людей видимий, йому потрібно було народитися у бідних яслях, стати маленькою дитиною, щоб його змогли побачити люди. Через цю дитину говорила істина. Він буде великий. Браті і сестри, хоча він народився в яслях, але він великий, він народився для того, щоб дати для всіх нас майбуття, спасіння і надію на те, що ми будемо вічно жити і жити в радості з Христом. Іноді люди про себе складають таке враження, що вони теж великі, навіть із християн. Одного разу це було в Африці, одна молода дівчина, яка покаялася і рішила своє життя посвятити для того, щоб проповідувати всім, кого вона буде бачити, всім говорити про Христа. Тому що залишилося дуже багато, мало часу на землі, і вона так собі уявила, що я завжди буду говорити про Христа. І одного разу, коли вона їхала у поїзді, вона побачила дуже такого солідного пана, який їхав, гарно вдягнутий, дуже такий солідний на вид. І вона підсіла до нього і почала говорити йому про Христа, почала говорити, брат переді мною говорив про тягар гріха, який давить людину. Вона почала говорити, що людині треба покаятися для того, щоб мати життя з Христом, щоб мати вічне життя. Є Бог, є Спаситель, який спас людей. І цей чоловік, будучи таким солідним паном, усміхнувся сам до себе та й каже до неї: «А чи ти знаєш, хто я є такий?» Вона каже: «Звідки я можу знати, пане, хто ви є такий?» А він каже: «Я богослов!» Вона трошки подумала, порозміркувала, що то таке за слово, вона такого слова ніколи не чула. І думає: «Я не знаю, що то таке». І каже до нього: «Пане, якщо ви покаєтеся в цьому гріхові, то Бог вам і цей гріх простить». Іноді, браті і сестри, це не для сміху я говорю, іноді люди себе хочуть зробити великими. І він після цього всього, там пишеться, що він взяв із цього приклад для себе. Ця дівчинка подумала зовсім про друге. Подумала, що то якийсь величезний гріх він зробив, і він думає, що Бог його ніколи не простить. А вона каже, що якщо ви покаєтесь, Бог і це вам простить. Але він взяв із цього всього для себе приклад, що кожний, хто знає Христа, якого він спас, лишив славу небес, прийшов на цю низьку землю для того, щоб стати таким маленьким, щоб зійти на Голгофу і спасти, то він взяв собі приклад: ніколи не роби себе, що ти такий. Ти знаєш, хто я такий? Я одного разу чув, ще коли ми були у Славі Gospel Church, один такий вислів. Один молодий юнак, там його трошки зачепили. А ти знаєш, чий я такий? Хто мій батько? Браті і сестри, незалежно, хто твій батько, незалежно, хто ти, залежно тільки одне, як ми ходимо перед лицем Божим, і як Бог дивиться на нас з висоти небес, бо він є великий, і він є святий, і він є чудний спаситель нашої душі. Слава нашому Господу! Луки, 2 розділ, 9 вірш. «Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх, і вони перестрашились страхом великим. Та ангел промовив до них: не лякайтесь,
Бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться усім людям. Бо сьогодні в Давидовому місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. Як я вже підчеркнув раніше, що станеться всім людям. Буде всім людям відомо. Перший пункт, який я говорив, він буде великий. Друге, він буде знаний всіма людьми. Це буде відомо для всіх. Це не буде зроблено якось потайки, хоча це було відкрито зовсім для малих людей, для пастухів. Але на сьогоднішній, на теперішній час це всі люди знають про це. Про народження Христа знає весь світ. Він з'явився, ангел Господній, до пастухів і каже, не лякайтесь, бо він, я вам благовіщу велику радість, яка буде усім людям. Браті і сестри, ми ще багато із нас, не всі, да, є вже тут, які народилися і вже живуть довгий час тут, але переважно ми виїхали з тієї країни, де завжди переслідувалися ті, які вірили в Христа. Їх вважали за ніщо. З ними ніхто не вважався. З їхньою думкою ніхто не вважався. З такими людьми, які визнавали Ісуса Христа Спасителем своїм. І одного разу в одному класі у школі вчителька просто вірвалася в клас і з таким восторгом почала говорити до одного хлопця, указуючи на нього перед всім класом, що космонавти літали в космос, але не бачили твого Господа, про якого ти завжди говориш тут нам у школі. Цей учень подумав і в своїй скромності сказав, або вони дуже низько літали, або вони дуже погано дивилися. І після цього ця вчителька ніколи більше з нього не сміялася. Вона теж взяла із цих простих дитячих слів собі урок. Що ніколи не глумуй із того, хто менший за тебе, тому що він може відповісти тобі на сором для тебе перед всіма людьми. Браті і сестри, іноді люди не знають про народження Христа або про те, що Він приніс спасіння для них, не через те, що вістка Господа Ісуса Христа не носиться до всіх людей і не проповідується, а вони просто не хочуть про це знати. Вони дивляться і не бачать чудес Божих. Вони чують і не чують про чудеса Божі. У них уха закриті для того, щоб чути. Браті і сестри, хай би Господь всім нам дав відкрите ухо для того, щоб вістка Божа завжди була почута нами. Молодь дорога, завжди в різних обставинах нашого життя, щоб ми чули вістку від Бога, щоб наше ухо було завжди відкрите для цього. І більше того, щоб комусь ще сказати про цю велику вістку спасіння для всіх людей. Євангеліє від святого Матвія, 2 розділ і 16 текст. «Спостеріг тоді Ірод, що ті мудреці насміялися з нього, та й розгнівався дуже, і послав повбивати в Віфлеємі і по всій тій околиці всіх дітей від 2 років і менше, за часом, що його в мудреці він був випитав. Тоді справдилось те, що сказав Єремія, пророк, промовляючи, «Чути голос у рамі, плач і ридання та голосіння велике». Рахиль плаче за дітьми своїми і не дається розважити себе, бо нема їх. Не знаю, наскільки це правда. Біблія цього не каже. Але в нашому лексиконі завжди навіть ми і співаємо такі пісні, що 14 тисяч дітей було вбито. Я почав цікавитися, і скільки можна інформації узнати, скільки ж населення було в той час в Вифлеємі. На той час Вифлеєм це було невеличке поселення, і в ньому, і навколо нього проживало приблизно до 3 тисяч людей. Тут написано, що Ірод послав побувати у Вифлеємі і в околицях всіх дітей, які народилися від першого дня і до 2 років.
Я не знаю, чи це було можливо вбити 14 дітей, як там проживало більше, як около 3000 населення було. Це, коли я почав дивитися історію, це більше видумки католицької церкви. Ну, скільки б то не було, але ж написано, що дітей вбивали, браття і сестри. Діти постраждали за ім'я Христа ще до тих пір, що ніхто ще не страдав за Христа. Він був до 2 років тільки, і про нього мало хто знав, окрім того, що вже, можливо, навіть призабулося пастухами, або хто ще міг побачити велике військо на небі, яке з'явилося, хор ангелів, і співали «Слава вищим Богу, а на землі мир, в людях добра воля». Можливо, ще дехто знав, але ж по цей час мало хто знав про Ісуса Христа. Він був маленький і воспитувався своїми батьками. Але ж діти, які були зовсім невинні, у цьому самі перші постраждали. Переслідування за християн і по сьогоднішній день є, чи в тій, чи іншій країні. Є багато країн, де сьогодні християни дуже крепко переслідуються. У нашому бувшому Радянському Союзі теж були переслідування свого часу християн, і дуже сильні, і багато з наших братів і сестер сиділи в тюрмах і за те, що вони проголошували Слово Боже. І я думаю, що всім нам, можливо, не всім, а багатьом із нас відома така віруюча сім'я, яка має фамілію Хорів. Один із його синів, цього пастора, який у свій час при сталінських репресіях був одним із 12 церков, які були в Ленінграді городі, у своїх згадках згадує про те, що уже багатьох братів забрали, багатьох служителів забрали, і багато церквів закрили тоді при переслідуванні і репресіях сталінських в Ленінграді. І їхній батько був одним із пасторів одної церкви. І коли вже він відчував, що з дня на день прийдуть за ним, він зібрав всю сім'ю, і користуючись нагодою, що вся сім'я була якраз кругом батька і мами сиділи, він з ними почав бесіду і почав говорити: «Діти, я не знаю, чи я з вами зустрінуся на цій землі. Як дорога, в яку я піду, це не є відомою дорогою для мене, і я не знаю, чи я вернуся знову додому. Я не знаю, чи я вас побачу, але давайте договоримось з вами так. Коли я не повернусь на цій землі до свого дому, то я буду зустрічати кожного із вас у білого престола перед лицем Господнім». Він договорився зі своїми дітьми, так. І коли я роздумую, коли я стаю на коліна і кожен раз молюся за себе, за своїх дітей, я говорю: «Господи, я хочу, щоб мої діти були твоїми навіки, назавжди, віднині і повіки, щоб вони ніколи не відходили від тебе, щоб вони ніколи не збочували в сторону, якийсь уклон робили, щоб вони були твоїми дітьми. Це моє бажання, я хочу так, браття і сестри». Хай буде це бажання в кожного із нас. Ми не знаємо, який час буде у нас упереді, що нас ожидає, але ж давайте ось це бажання, щоб ми завжди мали в своєму серці: я і моя сім'я. Якщо не буде такого моменту, що мені можна буде зустрітись уже тут, на цій землі, з моєю сім'єю, то у Білого престола обов'язково ми зустрінемося всі разом, без виключення, браття і сестри. Також давайте це візьмемо і в общому, в нашій церкві. Хай би кожен із нас, хто присутній, від служителів, від хористів і аж до самого останнього, який біля дверей сидить чи стоїть, щоб всі ми були у білого Божого престола, який ожидає нас, коли ми дійдемо у своїй вірності перед лицем Господнім до кінця. Господь нас зустріне там, і ми будемо радіти завжди у престола Божого з нашим Господом Ісусом Христом. Хай допоможе нам цьому Господь. Ім'я Його хай буде прославлене. Амінь.
По-видимому, вы уже чувствуете, что на нашем служении должно или подходит время для другого служения. Служение материальное. Оно будет сейчас во время пения. И я хотел маленький текст вам применить для этого случая, чтобы поощрить вас в какой-то мере. Когда Христос пришел в Капернаум, то к Нему не подошли непосредственно, но подошли к Петру. Кто подошел? Написано «собиратели дидрахм». И задали ему вопрос, не даст ли и ваш учитель что-то. И Петр взял на себе смелость и сказал, да, даст. И я удивительный до сегодняшнего дня, как Петр мог знать? Как Петр мог знать, даст ли Христос что-то в руки собирателей дидрахм? Предполагаю, что у Христа было всегда отсутствие денег. Он не носил ящик. И оказалось сущей правдой. Когда уже Христос заговорит с Петром на эту тему, опередив его, то есть Христос не ждал, чтобы Петр сказал, «Учитель, ты знаешь, я за тебя положил слово и сказал, что ты бросишь что-то в казну». Нет, Христос сам начал этот разговор, опередил Петра, так здесь написано, и говорит, «Петр, с кого цари собирают деньги? У кого, вернее, они просят налоги? У своих собственных сыновей и семьи?» Простой вопрос. И Петр говорит, нет, с чужих. Абсолютная правда. Но что хорошо, братья и сестры, что на самом деле у Христа не было ничего в кармане. Он говорит Петру, ты рыбак, бери свою удочку, беги на море, лови первую рыбку, открой ей уста или пасть, и ты нам найдешь тот дидрах, который ты обещал, и брось его в казну. Братья и сестры, даже Христос исполнял то, что называется материальное служение. Давайте подражать будем Ему в этом. Также благослови вас Господь. Загальним співом будемо співати псалом. Чудову пісню «Спас мені дав», після чого буде спів хору.
Небо красивое, небо родное, нежное небо и голубое. Как хорошо, что ты как елей в трудные дни утешаешь людей. Небо для нас — это дом родной, с очень большой и мирной семьей. Куда бы ни ехал, везде оно для утешения людям дано. Небо для нас — это дом родной, с очень большой и мирной семьей. Куда бы ни ехал, везде оно для утешения людям дано. Часто бывает трудно идти, нас постигает горе в пути. Но нежно глядя на нас небеса, словно глаза Иисуса Христа. Небо для нас — это дом родной, с очень большой и мирной семьей. Куда бы ни ехал, везде оно для утешения людям дано. Небо для нас — это дом родной, с очень большой и мирной семьей. Куда бы ни ехал, везде оно для утешения людям дано. Многие люди живут на земле, не замечая неба нигде. А небо красивое, небо родное, будет оно навеки такое. Небо для нас — это дом родной, с очень большой и мирной семьей. Куда бы ни ехал, везде оно для утешения людям дано. Небо для нас — это дом родной, с очень большой и мирной семьей. Куда бы ни ехал, везде оно для утешения людям дано. Мир вам, дорогі брати і сестри. Перше, ніж ділитися Словом Божим, скажу декілька слів про себе. Мене звати Анатолій, я приїхав з України і буквальним чином вже в п'ятницю буду відлітати назад. На сьогоднішній момент я із церкви, із Києва, це молода церква, їй 9 років. У нас нараховується приблизно 90 людей. На сьогоднішній я в церкві несу служіння, рукопокладений діякон церкви, благовісник. І на сьогоднішній момент несу
капеланське служіння, це священнослужитель в армії, прямо на передовій, там, де якраз є лінія фронту. Це Дебальцево, Нікішино, Фаштовка, Донецький аеропорт. Разом з вами хочу поділитися Словом Божим, яке записане в першому листі святого апостола Павла до коринтян. Але перед цим розкажу предісторію, яким чином Господь мені дав цю проповідь. У мене є сім'я, дружина і маленька донька, їй почти 5. І у нас є добра традиція перед Новим роком. Знаєте, є традиції добрі, які збудовують, є традиції погані, які розрушують. У нас є добра традиція, ми дуже бажаємо, щоб наша сім'я будувалася на добрих традиціях. І одна із цих традицій – це та, коли в кінці року ми сідаємо разом і аналізуємо, як Бог провів нас цей рік, що нам вдалося з Божою допомогою, чого нам не вдалося. І багато чого ми бачимо, що Бог нам дає, і цим ми служимо нашому народові, нашим людям. І потім в Новий рік ми хочемо перенести з собою те, що є от якоюсь основою нашого служіння, нашої сім'ї, нашого благочестя. І потім на цій основі вибудовувати свій Новий рік в своєму житті як сім'я. І в цей момент якраз я читаю за своїм планом читання Біблії оце місце з першого листа святого апостола Павла до коринтян, 3 розділ, 11 текст. Я знаю, ви його всі знаєте на пам'ять, і він дуже відомий текст, але Господь дає мені слово від цього тексту. Це 1 Коринтян, 3 розділ, 11 текст. Ніхто, бо не може покласти іншої основи, окрім положеної, а вона – Ісус Христос. Основа, фундамент. Що це таке? Зрозуміло, це те, на чому будують основну будівлю. Дуже часто, дивлячись на будівлю, ми не можемо бачити її фундаменту, але ми бачимо будівлю. Ми бачимо будівлю, наскільки вона сильна, вона добре стоїть, вона довговічна, і вона має запас сили, щоб витримати будь-які земні коливання. Недавно ми були в одному місці, тут біля вас, просто для того, щоб подивитися, як місто живе. І в одному з торгових центрів стався невеличкий землетрус. І реально було чути в ноги, як труситься земля. І коли я запитався в людини, яка працює в цьому торговому центрі, чи це нормально, чому люди не реагують на це, він каже, та, це нормально, в нас основа нормальна, якраз розрахована на цю будівлю, на такі коливання і навіть більші. Основа, фундамент, сильна основа, це є завдаток сильної будівлі. Коли я будував свій будиночок, не маючи досвіду будівництва, я покликав своїх друзів, вони інженери, вони прораби на будівлях, і вони знають, як будувати, що треба робити. І вони мені пояснили одне просте правило. Вони мені сказали, що ти можеш на будівлі зекономити на будь-чому. На стінах, на криші, на дахівці, але на фундаменті ти не можеш економити. Тому що якщо ти його побудуєш поганим, то тоді вся будівля може бути дуже поганою, дуже небезпечною навіть для проживання. Основа – це є основне. Апостол Павло говорить, що немає іншої основи, окрім вже закладеної основи, а вона є Ісусом Христом. Пам'ятаю про приклад в місті Первомайську Луганської області, коли почалися обстріли. Люди, віруючі і невіруючі, всі збігалися до церкви, до дому молитви. Це був найбільший дім молитви в Луганській області, який мала протестантська церква. Висота від підлоги до потолка складала 14 метрів. Це була архівелика будівля, дуже сильна будівля. І люди всі збігалися. І я пам'ятаю, я спілкувався з цим пастором церкви. Говорю, запитайся, чому невіруючі біжуть зараз до церкви, коли обстріл іде. Чи не можуть вони заховатися в себе? Він говорить, вони можуть, але вони вірять, що церковь хорошо построєна. Там зроблено все дуже мощно, дуже добре. І це може уберечь їх життя всередині.
І дійсно, це церква, реальна будівля велика. Але коли про це узнали терористи, вони прийшли, вигнали всіх людей, пастора церкви забрали з собою, накинули туди легкозаймищі речовини, накинули туди вибухівки і підірвали цю церкву, запалили її. Вона горіла довго, але потім, коли вона вже згасла, залишився сам каркас будівлі. І коли нам вдалося туди заїхати на цю окуповану територію з цим пастором, в повній конспірації, ми дивилися цей дім молитви зсередини. Він повністю обгорівший, армопояси, які стримують цю всю будівлю, всі розтріскалися від температури і від взривів, які відбувалися всередині. І цей дім молитви, він прийшов в негодність. Але потім, коли ми почали викопувати ями біля фундаменту, біля основи, ми зрозуміли, що основа залишилася цілою. Все, що треба зробити, це зняти весь цей дім молитви, розібрати його і побудувати новий на тій же самій основі. Основа навіть не здвинулася і нічого не сталося. Як часто в нашому житті щось ми ложимо за основу? Знаєте, наше життя може рушитися, але воно може рушитися рівно до основи. І коли в нас є тверда, гарна, сильна основа, ми можемо знову відродитися і знову побудуватися. І тут апостол Павло говорить, що немає іншої основи для нашого побожного життя побудови, як вона не є Ісус Христос. І тут Господь мені дає такі приклади. Для мене Ісус Христос предстає в ці радісні різдвяні дні, як Христос – дитя. Потім для мене Христос – це Христос як людина. Потім для мене Христос – це Христос як Бог. І для мене Христос – це є реальність сьогодні. Чому мені сьогодні потрібен Христос? Дуже часто на Різдво, от ми тут були якраз на Різдво, дивилися дуже гарні орнаменти і декорація різдвяна у вас тут є. І дуже багато різних вертепів, в якому зроблений Йосип і Марія. І маленьке дитятко лежить у яслах, яке є Ісус Христос. І ми це споглядали, це дуже гарно. Це тішить око не тільки наше, а й всіх. І всі знають, що це Крісмас. І всі знають, що Христос народився маленьким дитятком і лежить зараз у яслах. Але дуже часто люди вбачають в ньому тільки це маленьке дитятко, яке просто лежить у яслах. Але ми, віруючі люди, які беремо Христа собі за основу нашого життя, ми в цьому маленькому дитятку вбачаємо свого Месію. І тому, коли Він прийшов для нас, ми відмічаємо Його день народження, тому що знаємо ціль Його приходу. Тому що знаємо, що можемо цього Христа, маленьке дитятко, положити в основу свого життя. Немає іншої основи, окрім покладеної, а вона є Ісус Христос. Друге – це Христос-людина. Біблія каже, що велике чудо звершилося. Бог з'явився в тілі. Або в Євангелії від Івана говориться, що Слово сталося тілом і перебувало повне благодаті і правди. І ми бачили Його славу, як славу однородженого від Отця. Ми бачили Христа як людину. Сьогодення вимагає від нас думати, що Христос є зараз десь там далеко на небі, і Він є Богом, і Він там так далеко, а ми тут люди на землі, що Він нас не розуміє. Але це не так. Він розуміє тебе, коли ти хочеш дуже сильно пити, коли ти голодний, коли тобі больно, коли ти просиш чогось у когось зробити, а ця людина не виконує, коли тебе зраджують найближчі друзі, коли ти страдаєш не за свої вчинки, Він тебе розуміє. Тому що Він і сам через це пройшов, як людина. Він прийшов в цей світ для того, щоб стати людиною і зрозуміти тебе краще. А ще більше, щоб ти Його зрозумів краще. Він прийшов у цей світ, щоб стати людиною, щоб тебе розуміти краще. Тому Він, як ніхто інший, є близько до тебе. Він хоче, щоб ти взяв Його за свою основу у своєму житті. Але Він не може цього зробити ніколи насильно. Він зробить тільки тоді, коли ти запросиш Його бути своєю основою. Христос – Бог.
Він прийшов у цей світ, він народився від Діви Марії, яка після його народження все рівно залишалася дівою. В 12 років він краще розумів Святе Письмо, аніж книжники, які стояли в храмі і задавали питання, він хто такий, що знає такі високі матеріальні матерії, богослів'я, які ми не знаємо, будучи книжниками, і все, що ми могли дослідити, ми вже дослідили. Він говорив слова від Отця. Він напряму звертався, як від Отця. І він іншими словами говорив пізніше, що я і Отець, ми є одно. Ще він казав, що бачачи й мене, бачить Отця. Це міг робити тільки Бог. Христос є Богом. Для мене Христос є 100% людиною і 100% Богом в один і той же момент. Це важко зрозуміти, але це треба прийняти. Христос творив чудеса. Він оздоровляв немічних, ісцеляв сліпих, вони бачать. І він і сьогодні робить чудеса в нашому світі. Тільки дуже часто віруючі його не замічають ці чудеса. Коли я приїхав в Америку, і для того, щоб просто відпочити емоційно, батьки мої попросили мене приїхати, тому що, кажуть, вже далі не може бути, ти мусиш приїхати, щоб поміняти картинку. Для цього вони допомогли мені з квитками, як могли, і тому ми тут. Я пам'ятаю, коли я перший раз проснувся вже в Америці, перше, за що я подякував Богові, це за те, що я не проснувся під артилерійський обстріл. Я дякував Богові за те, що я встав, вдівся, вийшов на вулицю, і мене ніхто не переслідує. І не треба оглядуватися назад, що з тобою хтось дивиться. Ні з ким не треба домовлятися про те, що ти можеш зайти в місто якесь, просто щоб допомогти людям. Я замітив, що багато віруючих людей не замічають цього. Але це і є настоящим чудом для нас всіх, що ми можемо встати зранку і піти просто. І навіть не замислюватися про те, що які небезпеки нас би очікували. Бог чудовий, Він робить чудеса. Пам'ятаю приклад, десь близько 3 годин ночі приходить мені на телефон смс-ка про те, що наших 2 братів в місті Слов'янську закрили в підвал терористи. З ними в підвалі знаходяться ще декілька журналістів і декілька людей, які хотіли втекти з окупованого міста, але їх закрили. Закрили в підвалі, де немає ні вікон, ні двері, одні двері. І люди навіть не знали, чи це день, чи це ніч. Не було засобів для зв'язку, ні годинників, нічого. Все це в них повідбирали. І раз на день відкривалися двері, заходив туди терорист з автоматом, зі всім, і кидав їм там пару бутилок води і деякі сухарі чи печиво, так, щоб вони вижили. І вдалося роздобути інформацію, де вони знаходяться, в якому приблизно підвалі вони знаходяться. І ми цю смс-ку розіслали всім, кому могли. І люди молилися, віруючі молилися, тому що там закриті, крім простих людей, ще й наші 2 брати віруючі, служителі церкви. І ось ці брати, це історія з добрим кінцем. І ось ці брати вже розказують, кажуть, от ми чуємо мінометний обстріл, розриваються снаряди, каже, але ми не можемо вийти, тому що двері зачинені на всі замки. І не знаємо, чи то день, чи то ніч. І просто молимося Богові. І за них моляться багато церков, багато людей. І ось настала тиша після мінометного обстрілу. Настала тиша, і вона приблизно тривала 2 дні. Ніхто до них 2 дні не заходив. І вони не могли зрозуміти, чому. Зазвичай раз за день хтось до них заходить. І вони почали дуже сильно молитися. І Господь зробив чудо. Одного разу відкриваються дуже швидко двері, навстіж. Заходить проста людина, без нічого, без автоматів, без нічого. Просто вдіта, подивилася на них і просто залишила їх і вийшла. Але залишила двері відкритими. І всі ці люди
поки очунялися, вони швидко вискочили на вулицю, щоб знайти цю людину, хто їх відкрив. І вони не змогли її знайти. Ні в першому кварталі, ні в другому, ніде в Слов'янську. І тільки після того наші служителі почали розуміти, що це Господь міг прислати ангела, який відкрив ці двері. І вони вийшли. Вони зараз всі живі. Журналісти з цього зробили великий резонанс. Тому що вони до цих пір не можуть зрозуміти, хто їм відкрив двері. Вони матеріалісти. Вони повинні розуміти тільки те, що може доказувати матерія. Вони не вірять в те, що може зробити Бог. Бог реальний сьогодні. Бог, Христос реальний. Коли ми його ложимо собі за основу, ми можемо бачити всі його чудеса, які він робить. Він реальний. Я служу 25-му і 11-му батальйону територіальної оборони Київська Русь, які воюють в Дебальцево. І я пам'ятаю, коли перші рази я приїжджав до них, привозив допомогу і роздавав ці нові заповіти, такі маленькі, камуфляжні. І багато військових брали. І я пам'ятаю одного офіцера, який вже прослужив багато років, він сказав мені: «Ні, не нужно. Я без цього прожив і без цього далі проживу». Ну, відказалась людина, то це теж нормально. Вона зробила свій вибір. Але коли ми сиділи всі разом і спілкувалися, почався мінометний обстріл. І всі ми по черзі почали заскакувати в ці бліндажі. Це така підземна споруда, виривається під землею, робиться дерев'яне перекриття і насипається туди приблизно 1.5 метра землі, для того, щоб тебе не міг дістати осколок. І коли ми всі запригнули в цей бліндаж, запригнув і цей офіцер. І там темнота, там нічого не видно. І військові повключали свої фонарики на голові. І як ви думаєте, що вони читали? Вони читали новий заповіт. Ніхто не читав тактичні дії, як себе вести в бою. Ніхто не вивчав ніяку іншу матерію. Вони відкривали новий заповіт. І коли я одного разу запитав одного військового, чому ти тратиш заряд своєї дорогоцінної батарейки іменно на новий заповіт, і він говорить мені, що це найцінніше. Вернемося до цього офіцера, який відмовився від нового заповіту. Він підійшов до мене і говорить: «Дай мені цей новий завіт». Я говорю: «Ти що, вже став віруючим?» Він говорить: «А мені нічого не залишається робити більше, ніж просто вірити в Бога в момент обстрілу. Я бачив чудеса, коли Бог хранить життя». Бог робить чудеса. І ми повинні це замічати. Я пам'ятаю, в мене є сотні історій з війни, які сталися і на моїх очах. Я знаю, що відтепер до недавнього часу ніхто в світі не знав міста, яке знаходиться на кордоні Луганської і Донецької області, яке називається місто Іловайськ. Але зараз весь світ знає, це місто Іловайськ тільки тому, що російська армія зробила 4 круги оточення нашій армії і не дала їй можливості вийти. Я пам'ятаю, що в оточенні був 42-га бригада і батальйон добровольчих військ «Тернопіль». Вони були в облозі. Вийти їм живих було неможливо. Ми довго молилися, і ми вибрали, Дух Святий показав на капілана, якого ми підготували для того, щоб він міг поїхати в цей Іловайськ і підготувати ці 2 бригади до смерті, до загибелі. А можливо і самому загинути разом з ними. Але Бог чудесним образом їх вивів. І вони виїхали з Іловайського котла на 2 шкільних автобусах і на 4 мікроавтобусах. Капілан був попереді, молився. По суті, він мав першим загинути. Але Господь вивів їх. Вони всі живі, здорові. І навіть хтось зняв відео на телефон, як вони виходили. І це відео є в інтернеті. Коли вони виходили,
російські війська стояли обабіч дороги і розстрілювали абсолютно всіх. І офіцер російської армії, він віддавав накази з БТРу. І він стояв прямо перед дорогою. І цей офіцер видний на відео. І коли проїжджав оцей батальйон Тернопіль, 42-га бригада виїжджали з Іловайського котла на простих цивільних автомобілях, він дивився на них, цей російський офіцер, і нічого не казав. Вони виїхали. Потім цього російського офіцера показують по телебаченню і говорять, чому ви не дали наказ всіх розстріляти, а 42-га бригада і батальйон Тернопіль вийшли, і ви не давали наказу розстріляти. І він сказав поражаючі слова. Він сказав, а я їх не видів. А на відео показано, він дивиться на них, і вони собі просто проїжджають. І він бачить, що це військові. Бог був з ними. Багато людей віруючі стають тільки в час війни. Я пам'ятаю ще один приклад. Пастор Баптистської церкви розказував. Я його знаю тепер особисто. Він живе в дуже поганому місці зараз. Він живе в місті Попасна біля гори Карачун. І ви знаєте, які серйозні військові дії там відбувалися. І коли починається мінометний обстріл, всі люди, сусіди збігаються до цього пастора тільки тому, що в нього одна, от із цієї вулиці, його одна хата ціла, а всі остальні повністю розгромлені. І терористи задалися ціллю розгромити і ту одну хату, яка знаходиться по цій вулиці біля гори Карачун. Вони навіть послали туди людину, яка поставить GPS-відмітку для того, щоб точно попасти в цю хату. Але в них до сих пір, станом на сьогодні, нічого не виходить. Ця хата так і стоїть ціла, і в неї ніхто не може попасти. Там є сім'я пастора, жила, ми її вже евакуювали звідти. У нього 6 дітей, і ми забрали його до себе. Він зараз у нас. Цей пастор працює у Попасні і далі живе в своєму будинку, в підвалі. І далі до нього приходять люди, і вони всі стали віруючими, тому що вони бачили чудеса. Чудеса того, як Бог неймовірним чином хоронить їх від усієї цієї напасті. Христос реальний сьогодні. Він хоче сьогодні, щоб ми зрозуміли Його. Щоб сьогодні не так пізно, сьогодні всього лише 11 січня. І коли ти собі задумався з цього нового року, що в своєму житті змінити, відказатися, відмовитися від якихось гріхів, які тебе переслідують роками, і хочеш почати життя з нового, з чистого листа, саме сьогодні. Час брати Христа за основу. Він тебе розуміє. Він, як ніхто інший, тебе розуміє, тому що він сам через це пройшов. Саме час розуміти, що в цьому маленькому дитятку на Різдво ти можеш бачити свого особистого Спасителя. Саме час розуміти про те і взяти це за основу, що в цьому Христі, який прийшов на землю, він був людиною. І він був Богом. І він тебе розуміє, дає тобі спасіння і вічне життя. Саме час розуміти, що Христос реальний сьогодні. І він сьогодні хоче від тебе всього лише одне, щоб ти своє життя вибудовував на основі, якою є він. Амінь. Давайте помолимося. Дякую тобі за те, що ти любиш всіх. І ти є добрий і благий, Господи, для нас, Господи, дякую тобі за те, що ти береш життя, моє життя. Господи, благослови, Господи, щоб пішли на цей мир, Господи, довгожданий. Ми молимося, Господи, щоб цей мир спокій, щоб люди не гинули, щоб не було війни.
Господи Боже наш, ми дякуємо Тобі за те, що Ти є нашим батьком, а ми є Твоїми дітьми. Дякуємо Тобі за те, що Ти залишив нам своє святе Слово. Дякуємо Тобі за те, що Ти дав нам свого Святого Духа, Господи, через який ми можемо діяти. Дякуємо Тобі за те, що Ти в Слові Своєму говориш до нас, що немає іншої основи, окрім покладеної, а вона є Ісус Христос. Дякую Тобі за це, Господи. Допоможи кожному із нас мати за основу Тебе. Допоможи кожному із нас бачити Тебе кожного дня свого життя. Допоможи нам, Господи, коли ми кожного дня приходимо до Тебе, Господи, замічати Тебе всюди, де Ти є, Господи. Дякуємо Тобі за це мирне небо тут, на землі, на цій землі, Господи, де ми можемо мирно жити, Господи, і приходити до церкви, поклонятися Тобі. Дякуємо Тобі за це. Допоможи, Господи, тим, у кого є розрушена будівля свого життя, допоможи їм за основу покласти Тебе, Господи, і тоді будівля життя буде сильною. Благослови нас усіх у цьому в ім'я Ісуса для Твоєї слави. Амінь. Ібо так, народ, я зважую сьогодні працю Твою, я зважую наміри серця Твого, і я бачу те, до чого Ти досягаєш в своєму житті. І я кажу Тобі сьогодні, даби Ти поставив цілі направлення згідно волі моєї, і підв'язався в праці, підв'язався в молитвах. І я, Господь, буду сопутствувати Тобі, армане сентамі не скебечі зіс олбен, ібо не хочу, щоб Ти був розперезаний, але підперезаний, досягав висот моїх. І я буду давати помочі і сили, ібо бачу багато пораненого, бачу багато побитого клабідоштані і багато немічного клабідоскебедикламен. І так мало, щоб рука підтягнулася і дала допомогу клабідерамен. Ербіде сентамене скебечі зіс албен. І я кажу Тобі, не пройди мимо, Ти знаєш ім'я моє, Ти знаєш силу мою, Ти возови серцем клабідоштубедикламен, а я буду давати направлення в серце Твоє. Амінь, амінь, амінь. Слава Господу.
яка вона наблюдає за собою, за своїми вчинками, за своїми думками. Бо я бачу кожне серце на цьому місці, Ава Отче. Я бачу поранених, я бачу знеможених. І я бачу тих, які охладіли. Іскарабедекер, фаламане гейзене. І я говорю до тебе, народ мій, повертайся до першої любові твоєї, Ава Отче. Ескалабадегір, фаламане, шукай Господа всім своїм серцем. Шукай всім єством своїм, Ава Отче, кламене гейзмалауде. Ходи в страсті Господньому, Ава Отче, кілмаде гейзене. Зближайся зі мною, тому що дні останні, Ава Отче, і ворог восстане в сильній ярості, арбідегес, лебедегейзене, і буде плач по домах, Ава Отче, келбедегемене, гейс, лорманауде, тому що багато буде похитених, арбідегламедес, келбедегейзене, і тому моліться за доми, ламене гес, пагеуде, гейсене, виходьте з дому без молитви, езбікерауде, без мого благословіння, арбедегейзене, ербала керманауде, ограждайте дітей молитвами, скерементуру мене гейс, ломінгауде, підтримуйте руки слабих, Ава Отче, моліться один за одного, Ава Отче, любіть один одного, Ава Отче, келбадегейзене, носіть тягарі один одного, Ава Отче, я говорив сьогодні до вас, діти мої, посилаючи своє слово, лавіде крамене гірхалабадегейзене, приблизьтесь до мене, і я приблизуюсь до вас, іргамана аудегейзене, і руки свої протягну, і милість явлю, Ава Отче, келбадегамене, до тих, які кличуть мене в правді, Ава Отче, в смиренні серця свого, так Дух Святий говорить, амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний, давай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила і слава у віки. Амінь. Сідайте, брати і сестри. Значить, наше зібрання йде до закінчення. Будь ласка, ніхто не роз'їжджається, ніхто не виходьте, тому що ще не закінчилось до кінця зібрання. Значить, зараз ми будемо мати ще збір. Пам'ятаєте, ми говорили, в середу говорили про те, що ми хочемо зробити в неділю зранку збір, для того, щоб допомогти сім'ї, в якій помер чоловік, трагічно загинув. Це штат Нью-Йорк, нашого брата Віктора Садул, рідний брат, загинув. Сталася сім'я, 10 дітей, самому старшому 16 років і 11 вагітня. Має родити ще 11 дитя. Я розумію, для таких сімей треба оказати допомогу. Церква там невеличка, 70 членів. Я не думаю, що та церква зможе повністю содержати цю сім'ю. Але якщо ми з своєї сторони хоч разову таку допомогу окажемо, це буде дуже добре з нашої сторони. Коли ми все робимо во ім'я Господа, робимо добру справу, у Бога це все числиться. Ну і ще одна була у нас просьба, щоб допомогти на один дім, який згорів на Україні. Я думаю, що і туди брати, поки що брати, узнають до кінця, наскільки там дійсно є потреба. І теж укажуть якусь допомогу. Так що зараз брати будуть робити збір. Будь ласка, браття, можете прийти по рядах. За той час ми вислухаємо всі об'яви. Сьогодні у нас в гостях є сестра Валя Вронська, яка бажала теж щось трошки сказати. Сестра Валя, можеш хоч декількох, будь ласка, прийти сказати за ваш труд. Вона із Новолинська, брата Володі Вронського, Віті Вронського брата, жінка, яка трудиться вона на Україні. Будь ласка, коротенько хоч
Стравалля, хай благословить. Слава Господу! Я хочу вас привітати з наступаючим цим новим роком, що наступив з Різдвом Христовим, яке вже у вас пройшло. Побажати вам Божих благословінь і на згадку вам Псалом 113 з 18 вірша до кінця. Хай вас Бог благословить, ваші сім'ї вдома прочитаєте. Коротко за нашу працю, де ми працюємо. Ми працюємо в селищі Жовтневому. Наша праця кожним роком вона розширяється. Коли я приїжджала 2 роки назад, була у вас. У нас ще не було служіння реабілітантам, чоловікам і жінкам. На даний момент у нас також це служіння появилось. Але 15 років ми знаходимо служіння дітям, сиротам, дітям, кого батьки наркомани, алкоголіки, обездоленим дітям і дітям, які малозабезпечені. В селищі ми орендуємо підвальне приміщення, де ми кормимо тих дітей, де ми одягаємо тих дітей, допомагаємо їм, як можемо. Але саме перше ми сіємо Слово Боже. І ці дітки кожен день получають Слово Боже. Вони чують це Слово Боже. Це Слово Боже робить свою працю в їхніх серцях. На даний момент з тих дітей, які вже мають по 18 років, вони стали членами, 5 дітей, стали членами церкви, прийняли хрещення. Один вже брат, який він був ще тоді дитиною, коли жив в сім'ї, де мама в нього алкоголічка, і вона одна їх виховувала, і він сильно пив. Потім він попав в центр реабілітації, Бог його звільнив. На даний момент він є наставником в центрі в нашому і женився. Зараз його дружина чекає дитинку. Бог так благословляє. Ми дякуємо Господу, що Бог, він всесторонній, він скрізь і всюди. Але саме головне, що сіється Слово Боже. Ми сіємо, а Бог зрощує. Часом хочеться більших якихось результатів, але не так буває, так як ми хочемо. Також у нас є центр адаптації для жінок, які прийшли з тюрми, де вони сидять по 20 років, по 15, дехто по 2, по 3 роки. І вони не мають де жити, і там один брат з Америки дарував свій дім поки на час. От, і вони там адаптуються. Є вже такі плоди, де вже 4 людей, які постійно вже стали членами церкви і які приймають участь. І з нашої церкви також їздять по тюрмах в ці тюремні служіння. Також ми побудували будинок сімейного типу, будемо брати діток з Сирії, тому що в нашому місті дітей в інтернати не відправляють. Нас влада, ми спрацюємо з владою, і вони цих дітей направляють. Є в Саші Додіка там такий центр, де вони тимчасово перебувають, от, а так роздають по сім'ях. От, і в мене ми теж взяли 2 дітей. Одного взяли з вулиці, який з Головна, був в інтернаті 20 років, круглий сирота. Стало йому 20 років, його виставили на двір. І чоловік, коли їхав якраз на молитву в Торіцьк, по дорозі побачив, що він стоїть, вернувся, привіз його додому. І він у нас знаходився 3 роки. На даний момент вже купили йому квартиру, він зараз живе окремо, ходить в церкву, ще не прийняв хрещення. Але називає нас батьками, каже, ви мої настоящі батьки, тому що ви мене просто підібрали з вулиці. Також це хочу поділитися такою милостю, коротенько, підбодрити сестер, в кого діти, п'яниці, може наркомани, може такі неслухняні. Ви знаєте, я також взяла одного хлопчика, він нас 5 років. Спочатку він був дуже добрий, хороший, ходив в зібрання, ходив в недільну школу. Але, знаєте, в 13-му році через Дух Святий мені було таке слово, що прийдуть випробування в твій дім, і ця дитина, яку ти взяла, буде настільки в тобі нуждатися, що він буде потребувати твоїх молитв. І так воно скажеться на твоєму здоров'ї, що ти захворієш. Ви знаєте, я спочатку так, ну, думаю, Господи, він такий добрий, я знаю. Ви знаєте, почала молитися, але в 14-му році прийшли такі випробування в мій дім. Ви знаєте, в мене діти, 5 дітей, вони всі віруючі. Я не мала таких проблем, я не знала, що це таке, коли дитина додому не приходить, коли дитина приходить п'яна, накурена. Ви знаєте, це для мене був настільки такий стрес я одержала. Але руки мої не опустилися. Я дякую Господу за нашу церкву, я дякую за друзів. Я дякую за ці круглосуточні молитви, які в нас є в церкві вже на протязі багатьох років. У нас є така цепочна молитва, де кожен член церкви має півгодини, ну хто бажає. Я залучила дуже багато вдів. У нас в церкві 36 вдів, хоч на 160 членів. І ви знаєте, ці вдови, коли наші молоді люди на роботах, сестри на роботах, брати на роботах, то наші вдови в цей час, коли день
коли люди працюють, вони моляться по нуждах. Ми дзвонимо, кажемо, така нужда, і я дякую, що вся церква підключилася, були пости і молитви. Ви знаєте, на даний момент він перестав пити, перестав курити, ходить зібрання, не кається, але ми дякуємо Господу, що зупинилося, перестав з дому вносити речі. Просто така велика милість. Я хочу вас закликати, друзі, сьогодні були проповіді, носіть тягарі один одного. Ви знаєте, коли ви понесете чийсь тягар, Бог понесе ваш тягар. Ми дякуємо Господу за все. Також ми маємо навколо окружніх сел, зараз в мене Володя відповідальний за Іваничівський район, там навколо села Старопорець, Трубки, Риковичі, оці Іваничі. І ми кожний тиждень, раз в тиждень, якісь села ми їздимо, буває два рази по-різному, просто підтримуємо ці маленькі церкви, вони настільки потребують допомоги, людей там мало, вони хочуть щось почути. Тому що, друзі, хто ви тут, старші люди, вдови, хто має час молитися, моліться, підтримуйте нас на Україні, і тут потребують люди молитов. І тому за молитву є нагорода від Господа. Вона невидима, ви знаєте. Часто ми те, що робимо, те, що люди бачать, вони можуть нас хвалити. Але той, хто молиться в таємній кімнаті, бачить один Господь, і він буде воздавати. Слава Богу! Амінь. Дякуємо, Страваля. Брат Анатолій, теж дякуємо за те, що відвідали нас сьогодні, послужили разом. Хай Бог благословить вас. Значить, хто бажає отримати журнал «Любов Божа», будь ласка, там в кінці, 44-й номер. Це рождественський номер. Ви можете його отримати. Значить, молодь сьогодні, молодь. Ви йдете сьогодні до Анатолія Бабець. Ми в п'ятницю вже чули, була записочка про те, що Анатолій Бабець вийшов із коми і вже йде на поправку. Хоча дуже-дуже медленно, постепенно. Ну і наша молодь хоче сьогодні його відвідати. Будь ласка, ви можете. Валера Кальчик відповідальний за це посещення. Молодіж, моя просьба до вас. Не покидайте молодіжного собрання. Будьте активні, так само співанки. Коли є співанка молодіжна, теж не покидайте. Старайтеся бути пунктуальними. Я розумію, хто вже вчиться або на роботі працює, то є причина, важна причина. А так, постарайтеся все-таки на молодіжне собрання завжди приходити. Прошу понеділок, кажуть, гарне молодіжне було, посещаємось була хороша. А буває, не дуже посещаємось. Так що постарайтеся все-таки не пропускати своє зібрання. Я пам'ятаю, коли в нас було в Новолинську молодіжне зібрання, то ми просто спішили. Ми старалися з роботи якось зробити, відпроситися, а щоб попасти в молодіжне зібрання, бо там Бог нас благословляв. Це наше було зібрання, там ми себе реалізовували, там ми вчились проповідувати. І після того і вийшли проповідниками. Той, хто починав з молодіжного собрання, він і став проповідати в загальних зібраннях. Вони сьогодні являються служителями. Так що, молодь, не покидайте, будь ласка. І браття, і сестри, хай Бог благословить вас. Значить, 25 січня ми будемо мати членське зібрання. Я ще раз нагадую, будь ласка, не роз'їжджайтеся, щоб ми всі були на членському зібранні. І ще одне, вийшов новий номер черговий нашого журналу «Емігрант». Будь ласка, будете на виході, ви будете мати можливість отримати, ви зможете отримати один на сім'ю. Будь ласка, візьміть один на сім'ю. Будь ласка, Ігор, який є об'ява. Слава Богу, брати, сестри. У мене об'ява до всіх членів церкви. Наш бухгалтер Люда, сестра Люда зробила вже справки на таксу за пожертвування. Але зауважте, вона справки зробила тільки для тих, хто в прошлому році свою справку забрав. Всі інші, там буде листок бумаги чистий. Хто не забрав в прошлому році справки, а в цьому році вона вам потрібна, запишіться буквально за пару днів, за тиждень вона зробить. Чому вона не зробила для всіх? Тому що половина... Видно, їм на таксу не потрібні ті справки, чи не працюють, чи, може, учаться. І вона рішила в цьому році зробити тільки для тих, хто забрав. Але кому потрібно, запишіться, і буквально за пару днів вона вам підготує. Дякую. Ну, ще одна. Слідуючу неділю буде мати молитву над дітьми. Так що, будь ласка, хто бажає, щоб завершилась молитва над вашими немовлятами, будьте готові слідуючу неділю принести їх на ранковому зібранні. І ми будемо мати молитву. Кого ще яка об'ява, будь ласка, тому що ми будемо читати нужди, які поступили, і будемо мати нашу молитву. Значить, всі зібрання наші без змін. Будь ласка, ніколи не пропускайте наших вечірніх зібрань, як недільна вечірня, так само буденні. Тому що таке замічається, кажуть, в других церквах, що вечорами дуже мало людей. Особливо на буднях. Дякувати Богу, що в нас посещаємось непогано. Але далі старайтеся. Якщо немає в'язки причини, що ви дійсно працюєте на роботі, що дуже зайняті, то старайтеся приходити на зібрання. Хай кожний день для нас буде святковий день.
Апостол Павло каже, хто розлічає дні, для Господа розлічає. І хто не розлічає їх, для Господа не розлічає. Тобто всі дні для Господа. І коли є час благоприємний сьогодні, час свобідний, спокійний, мирне небо над нашими, давайте будемо цінити цим часом. Сьогодні вже брат Анатолій говорив про те, що на Східній Україні почали цінити, але вже в конспірації, але вже підпільно починають збиратися, але вже з величезним переживанням і страхом. Чому? Немає свободи. Був той час, коли була свобода, коли люди могли свобідно собиратися, прославляти Господа, служити Богові, бо на Україні свобода. Прийшов такий час, коли свободи не стало. Ми не знаємо, що буде в нас, в нашій країні. Сьогодні мирно, спокійно, але пам'ятаєте, коли недавно був спокійний наш брат і говорив про те, що 20 років тому назад, коли він проживав в Маріуполі, було таке пророче слово, що прийде такий час, і скоро він прийде, коли по вулицях Маріуполя підуть танки. Всі подивилися, кажуть, не прийняли того пророцтва. Ну як так? Мирно, спокійно, нічого ніде не предвещає, і танки підуть по вулицях Маріуполя. Але прийшов той час, коли на сьогоднішній день ми це явно бачимо, що да, дійсно по вулицях пішли танки. Так що, хто знає, що буде в Америці? Сьогодні спокійно, мирно, давайте будемо користуватися цим часом. Новий рік прийшов, і давайте будемо по-новому жити. Посвячати себе для Господа більше, молодь, любіть Господа, майте страх Божий. Не просто служимо раді батьків, щоб батьки про мене добре думали, раді сиротелі, або раді когось. Ні, ми служимо, тому що бажаємо мати спасіння душі, тому що хочемо прославити Господа, тому що хочемо воздати Богові за Його любов, яку Він нас полюбив, віддавши своє життя за нас. Так що давайте будемо жити святим богобійним життям і будемо відвідувати зібрання і служити Господу у благовінні і в страсті Божому. Читаю нужди, які поступили. Брати і сестри, був час, коли церква молилася за благополучний переліт нашої тьоті Лілі. І Бог чудово благословив усю дорогу, за що слава нашому Господу і подяка Йому. І ось настав час, коли вона буде завтра повертатися назад. Помоліться, щоб Господня охорона була при підйомах, посадках, переліті літака та на все її життя. Дякую за молитву родина Губариків і Городюків. Будемо молитися, щоб Господь благословив сестру Лію, щоб Господь хранив її в дорозі, і вона могла благополучно залетіти назад додому. Будь ласка, помоліться за нашу маму Катю Кузьму. В неї сильний кашель, дуже ослаблий організм. Хай Господь явить свою милість і зцілить її. В неї велике бажання, щоб бути в церкві. Просимо, підтримайте нас в молитві. Дякуємо, діти просять. Сьогодні в нашого сина Віталіка день народження, 20 років. Хочемо подякувати Богу, що до цього часу він його охороняв. І ми бачили велику Божу милість в житті його. І надалі нехай Господь поблагословить його життя і долю, щоб він служив Богу і був вірний йому все своє життя. Просять батьки і вся сім'я. Віталіка, поздравляємо з днем народження, 20 років. Саме такий розцвіт сил. Хай Бог благословить і поможе жити для слави Божої. Брати і сестри, хочемо стати членами церкви. Едік і Свята Гуд. Будь ласка, сестра Свята. Ні, Едік, саме підніміться, де ви є. Значить, тут вона спереді. Значить, Едік, Свята, вони були, значить, в Мосослейку трошки пожили, але побажали переїхати сюди до нас і жити, і бути в нашій церкві, члени церкви. Хай Бог благословить вас. Едік і Свята, я казав, одне тільки, старайтеся чувствувати, що це одна наша сім'я, і вкладати себе десь в церкві, в діло Боже. Свята, вона грає на піано. Едік проповідував, і далі традиція для Господа, хай Бог благословить молоду сім'ю. Сідайте. Дорога Церква Христова, дорогі брати і сестри, прошу помолітися за сім'ю, яка так страдає від ворожих нападків. Нехай милосердний Господь заступиться за сім'ю. Ми віримо в молитву церкви, просять рідні. Брати і сестри, подякуйте Богу разом з нами, зі мною. Ви молилися за моє здоров'я, і я сьогодні разом з вами в зібранні. Слава Богу, і подяка вам за молитву. Сестра, дякую Господу за те, що Бог поміг їй бути в зібранні. Брати і сестри, просимо ще раз підтримати нас в молитві за тата Льоню Залуцького. Сім'я просить. Будемо молитися за Льоню Залуцького, особливо, щоб Господь удалив ці болі, тому що бувають дуже тяжкі болі, яка невиносима є. Якщо Господь готовить до переходу, щоб Господь підготовив, укріпив його віру, дав повну надію на Господа, і щоб як пройде той час, він міг свобідно війти в чудове небо. Брати і сестри, сьогодні є у Яни Холодюк день народження.
Хай Бог її благословить. Поздравляємо Яну Холодюк, хай Бог благословить. Яна, також тебе, Боже, благословення бажаємо. Дорогі брати і сестри, ми маємо нужду перед Господом. Просимо помолитися, щоб Бог вступився та вийшов на поміч. Віримо в силу молитви. З подякою, ваші друзі. Нуждаємося в молитві церкви за сина, щоб Бог визволив його із залежності гріха і направив на дорогу спасіння. Батьки просять. Просьба молитися і постійно молитися за мир і благополуччя Україні, Ізраїля, для пробуждення і покаяння цих народів і окружаючих їх стран. А також молитесь за всіх місіонерів і за місіонерів із нашої церкви, об успіхі їх труда для спасіння многих і для слави Божої. Молитесь, пожалуйста, за присоединение, за преследуемых и гонимые церкви, преследуемые и гонимые церкви, чтобы Бог их укрепил. Будем молиться. Будем молиться дальше за Украину, чтобы Бог послал мир для Украины. Потому что то, что брат Анатолий рассказал, он только трошки рассказал. Но, как он говорит, что дуже в него много есть таких дійсно прикладів, які міг би розказати те, що він бачив, що твориться на Україні сьогодні. Я знаю, що один Бог може вступитися, може милість явити. Наша задача християн – це не вторгатися в політику, не осуждати і не оправдовувати когось. Наша задача – молитися. Господі, дай мудрості правителям. Господі, пішли мир для України. Боже, дай спасіння грішникам, щоб грішники обратилися і покаялися. Та як вже сьогодні брат Антоній приводив приклад. Раніше вони не мають нужди в тому, але коли бачать біда, коли дійсно без виходу положення, коли рвуться снаряди, от тоді вже звертаються до Господа. Можливо, в якійсь мірі Господь допускає трудності і переживання. І ціль у нього одна, щоб спасати людей, щоб давати покаяння, щоб людей наталкувати на покаяння. Буває, Бог создає условія. Ви знаєте, для Господа саме головне – це спасіння душі. І пророк Єремія, мені подобається це місце Писання, де Господь каже, тільки я знаю, яке має намірення у вас, говорить Господь. Намірення во благо, а не на зло. І нам завжди кажуть, ну благо тоді, коли здоровий чоловік, коли успішний, коли все хорошо, коли матеріально стоїть. А Господь каже, щоб дати буду щось і надіжду. Саме головне, це надіжда на життя вічне, це майбутнє наше, це вічне життя. Скільки б ми не жили на цій землі, як би ми добре не жили, як би багато не жили, яке б здоров'я не було, але одного разу прийдеться помирати, землю оставляти. І саме головне, душа, що була спасена. І тому церква дорога, давайте будемо молитися за сім'ї наші, за дітей наших. І кому треба покаяння, не ждіть того часу, коли буде призив на цьому місці. Але в будь-який час виходьте наперед, скажіть, я хочу своє життя посвятити для Бога, я хочу служити Господу. В будь-який момент, не ждати, не ожидаючи цього часу, тому що дійсно, Бог дає час для покаяння, але є люди, яким Бог просто не дав часу. Вони мали час, а потім вже не стало часу. Каже Господь, ми читаємо відкриті до Фіатівської церкви за Ізавель, хай я дав їй час для покаяння, але вона цим часом не використовувалася, вона не покаялася. Дорогі, давайте будемо всі смирятися перед Богом, каятися, любити друг друга, служити Господу і чекати того дня, коли Господь прийде і позове нас в небесні оселі. Давайте всі станемо ноги. Вознесемо гарячу молитву за всі нужди Божого народу. Молимося. О, Господь, ми ще раз і час перед Тобою стоїмо, Ісус. Ми возносимо молитву до Тебе, Господи Боже, даш. Дякую Тобі, наш Ісус, хвала Тобі, слава Тобі, Господь, честь Тобі. Подяка Тобі, наш вічний, благословенний наш Бог. Алілуя Тобі, дорогий Ісус, алілуя Тобі, дорогий Господь, алілуя Тобі, Дух Святий. О, подяка тебе, наш Ісус, дорогі, хвала тобі, слава тобі, Господь, дорогі. Честь тобі, подяка тобі, вічно, благословенний наш Бог. Алілуя, амінь, Ісус. Це наша молитва до тебе, Господи, бордаш. Благослови твій народ, Господь, нас благослови, поможи нам всі бодрствувати. Тебе прославляти, Господь, для тебе жити, для твоєї слави, Ісус, ходити свято перед тобою. Ісус, дорогі, благослови церкву нашу, підніми ще на вищий духовний рівень. Господи, бордаш. Поможи нам, Господь, любити Тебе, любити друг друга, служити Тобі вірно, Господь. Боже наш, ми Тебе щиро дякуємо за сьогоднішнє зібрання. Ти благословляв нас напроти цього зібрання. Так багато Ти говорив для нас, Ісус. Ми Тебе дякуємо, наш Господь, хвала Тобі. Боже наш, слава Тобі, Ісус, за Твоє живе і діюче слово, яке нас будовує, яку нашу віру, Господь, укріпляє, Боже, бо віра приходить від слухання, а слухання від Твого слова, Боже наш. Поможи нам всі бути уважними до Твого слова, Ісус, і прийняти це слово глибоко в наше серце, розтворити його вірою, щоб воно принесло обійний плод, щоб не просто ми послухали, відійшли і забули, які ми є, Боже наш, а щоб дійсно це слово зробило свою роботу, Ісус, щоб ми з кожним днем ставали кращими, з кожним днем духовно піднімалися, Ісус, збагачувалися. Ісус, саме головне, щоб ми любили Тебе всім нашим серцем, всім єством нашим, розумінням нашим,
і любили друг друга, Господь Бог, цього ти бажаєш, Ісус. Благослови церкву нашу, підніми її ще на вищий духовний рівень, Боже наш. Я прошу, являй силу і славу твій народі, Господь. Дай, щоб любов була, Господь, бо знам'я твоєї церкви – це є любов, Господи, між нами. Щоб повне єдинство було, благословіння твоє було, Господь. Щоб діти наші, молодь наша, служили вірно тобі. Це найбільша нужда і переживання наше. Щоб ми, наші діти, були спасеними, Господи, Боже наш. А ти, хто відійшли від тебе, хто блукає в цьому світі, хто, Господи, сьогодні, Боже наш, пішли питатися цими рожками, тоді, коли в твоєму домі є прекрасний хліб. Боже наш, зупини такових, зупини. І дай їм покаяння. Дай, що не прийшли в себе. Прийшли, розкаялися, Господь. І своє життя посвятили для тебе. Боже наш, подивися сльози батьків. Почуй молитву їх, Господь, і дай відповідь на їхню нужду. Боже, дай покаяння тим, хто ще не покаявся, Господь. Або хто відійшов від твоєї церкви і пішов в цей світ. Боже наш, я прошу тебе, Ісус, хворих ісцеляй. Являй твою силу і славу. Ти є сильний Бог. Ісцеляти любу хворобу, Господь. Ти є сильний Бог, восстановити Толіка бабця, за якого ми вже чули, що він вийшов із коми, Боже наш. Ти є сильний, щоб повністю оздоровити його і поставити, Господь, на ноги, щоб він далі міг іти, служити тобі, славити тебе. І дякую тебе, Господь, яви твоє чудо. Боже наш, ти маєш Льоню Залуцьку, Господь, який в тяжкому стані. Сестру Лєну, Господь, Присяжюк, Боже наш, ти є сильний Бог їх ісцелити. І остальних всіх, Господь, Сергія Тишка, Мирославу, Господь, Дарю Бог, я тебе прошу, Ісус, зайди в ці дома і зроби там свою роботу. Але що когось ти готуєш до переселення, тому що твоє намірення во благо, щоб дати будущність і надіжду, то умножай віру, Господь, дай повну надію на тебе, Господь, упування. Надри, Господь, і благословляйте її, Господь, і утішай, і укріпляй, щоб ніколи унині не було, ропота не було, Господь, а вже все приймали як твої щедрі руки. Боже наш, я тебе прошу, Ісус, благослови, Господь, теж Бог, теж молодь. Господи, молодіжні зібрання, Господь, дай, вони не покидали їх, Ісус. Коли йдуть посвящення, Господь, хай, Господь, твоє благословення їх завжди супроводжує. Кого день народження, благословити їх, Господь. Молода сім'я бажає бути членом церкви, Господь. Світлана, Господь, і Едік, благословити їх, Господь, цю молоду сім'ю. Надри, Господь, дай, вони не знайшли себе в ділі твоєму, в церкві твоєї, Господь. І тобі служили, тебе любили, Господь, і прославляли твоє святе ім'я. Боже наш, і останився, як ми несемо на руках молитву до тебе. Місіонерів, які трудяться в різних точках, благословити їх, будь з ними. Ганімі, Господь, хто присєднує за слово твоє, Господь, благословляй, укріпляйте їх. Я бодряю і умножаю віру їх, Господь, Тарі Бог теж. А Україну, наш край, звідки ми виїхали, наша гаряча молитва щира, благослови Україну. Дай покаяння, Господь, нашим братам і сестрам, Господь, нашим землякам, Ісус, дорогі, які ще не знають тебе. Можливо, прийшли ці тяжкі часи, щоб зблизити народ ближче з тобою, Господь. Я тебе прошу, пішли мир для України. Боже наш, все, що ми можемо, це ми можемо молитися. Так, матеріально допомагаємо. А саме головне, Ісус, наша гаряча, щира молитва. Дай мир Україні, Господь, Тарі Бог, і мудрость власті міючим, Господь, Тарі Бог, власне, брат Анатолій, який сьогодні з нами, Господь, який розказував, Господь, ти підстав його на такий труд, Господь, непростий, нелегкий, опасний труд. Але благословити його, храни його там, де він буває, оберігай його, Боже наш, і благословляй його сім'ю. Сестру Валю благослови, яка нас в гостях. Сестру Лілію, яка буде улітати назад в Україну, благослови. Храни в дорозі, будь з нею, Господь, та Бог, ти перельот, Господь, і всіх наших друзів, хто буде десь переїжджати, перелітати, хай твоя охрана буде грати над ними. На тебе надіємося ми, і тебе за все ми дякуємо, вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа, у Бога Отця, і єднання Святого Духа, нехай буде з усіма нами. Амінь.